Біля 19-ї школи Луцька батьки чекають на дітей після уроків. До приміщення їх не пускають через карантин. Те, чи мають педагоги і працівники школи бути вакцинованими, коментують так. Залежить від кожної людини. Так як скрізь тепер по телефонах присилають МОЗ, що це обов'язково, на жаль, так як я читала і слухала Ляшка, що це не обов'язково. Я вакцинувався і вважаю, що потрібно, ті, хто контактує з дітьми, повинні вакцинуватися. У нас в Україні, на жаль, немає такої максимальної вакцинації діток. Дітки поки що в нас не вакцинуються, тому бажано, щоб дорослі починали себе. У 19-й школі вакциновані 52% працівників, каже директорка Анжела Масиник. З її слів, щодня кількість вакцинованого персоналу зростає. Переважній більшості розуміють, що це необхідність, несуть відповідальність за те, що має бути навчання офлайн, тобто в реальному часі, бо це і набагато легше вчителям, це набагато легше дітям. Я, як посадова особа, не маю права заставити повністю вакцинуватися 100%, але робота проводиться, роз'яснюємо. Педагоги Віктор Власюк та Алла Данилова кажуть, що зробили щеплення двічі до початку навчального року. Ми так само є батьки, в нас є так само діти, які відвідують різні навчальні заклади, тому я, як свідома мама, я теж вакцинована. Кращі країни світу вважають це нормою захищати себе і своїх оточуючих від всяких патогенних вірусів. Поруч з 19-ю школою Луцька – 10-та. Тут одну або дві дози вакцини проти коронавірусу отримали 78% колективу, говорить директор Олег Михальчук. Є такі люди, хто записався десь на вакцинацію, до кінця тижня в нас буде в межах 80% по колективу. Багато людей технічного персоналу – це люди за 60 років. І кожен говорить про те, що в нього є якісь супутні хвороби, що лікар порадив відтермінувати. Ми вчителі, це безумовно колектив, учнівський колектив, діти, які і нас можуть заразити, і ми їх, а вони далі потім йдуть, звичайно, по своїх квартирах, по домах, до рідних. У школі села Липини Підгайцівської тергромади щеплення проти ковіду отримали 19% персоналу, розповіла директорка Валентина Коменда. Технічні працівниці Людмила Дідушок і Тетяна Яхтома відмову від щеплення пояснюють так. Я відчуваю, що в мене хворе серце і мені важко буде з вакциною. І я не проти вакцини, але я думаю, що я провакцинуюся. Директорка Липинської школи Валентина Коменда каже, що просвітницьку роботу про необхідність вакцинації з працівниками проводить. Пояснюємо, що це необхідно. Всі ми спробували дистанційного навчання, нічого хорошого в цьому ми не побачили. За даними керівника департаменту освіти територіальної громади Луцька Віталія Бондаря, 59% працівників шкіл і 27% працівників дитсадків зробили щеплення. Заступниця керівника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна каже, що з 23 вересня, відколи запроваджується жовта зона карантину, зможуть працювати 272 заклади – вищі, професійно-технічні, школи та дитсадки. Це становить 24% від загальної кількості. Це, якщо від загальної, 1153 заклади. 299 закладів – це ті заклади, в яких рівень вакцинації працівників становить від 50 до 79%. Зі слів Тетяни Соломіної, 80% працівників освітніх закладів мають мати щеплення або довідку про те, що перехворіли на ковід, або ПЛР-тест. Якщо кількість сумарно цих людей не досягає 80% бар'єру, значить цей заклад буде працювати дистанційно. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь.